будемо говорити про соціологічні дослідження, про те, що нас очікує восени, тому що будуть місцеві вибори до об'єднаних територіальних громад, будуть обирати голів, що, в принципі, вже відбувалося в Україні, але якщо говорити про Львів, то це буде вперше, буде вже не міський голова Львова, а голова територіальної львівської об'єднаної громади. А які нас чекають кандидати, тому що не всі ще заявили з тих потенційних, які вже з'являються в соціологіях, але вже можемо говорити, що попередньо ось такі прізвища є. І як розподіляються відсотки, які принаймні озвучила сьогодні соціологічна група «Рейтинг», бачимо на вашому екрані видно. Отже, Андрій Садовий, у нього 38,1% львів'ян готові проголосувати за нього з тих, що визначилися. Руслан Кошулинський – 17,9%, Олег Синютка – 13,8%, Ігор Зінькевич – 10,7%. У цю четвірку він замикає. І важливо також побачити, якщо говорити про першу трійку лідерів – Садового, Кошулинського та Синютку, динаміку за останній рік. Так от бачимо, певне, є зростання в Андрія Садового. Руслан Кошулинський тримає впевнено свої позиції. Ну і треба відзначити зростання також Олега Синютки, адже якщо порівнювати з минулим роком, 10-м місяцем, Олег Михайлович перетнув таку психологічну позначку, в нього вже понад 10%, тобто динаміка самого Синютки є також в тому числі позитивною. Пан Антипович у нашій студії знаходиться, і перше запитання вам, перед тим, як ми подивимося, які можуть бути результати, в тому числі, і в другому турі мерських виборів, про що свідчать ці цифри, на ваш погляд? Про що вони свідчать? Про таку тенденцію. Насправді виглядає так, що вибори будуть цікавими, адже 38% Андрія Івановича Садового – це насправді не так вже й багато. Певне, не перше місце. Тобто цей міф безальтернативності його не існує? Ну, можна арифметично 100% відняти 38, вийде 62 не за Садового. Але, можливо, це не дуже коректна цифра. А в мене є багато цифр і багато досліджень, які свідчать про те, що львів'яни голосують за діючого міського голови, зрештою, вже по традиції. Так? Тобто, якщо ми говоримо про 14-15 років, керування містом, то я так наведу нашим глядачам приклад. За 15 років діти пішли в школу, закінчили школу і вже навіть університети закінчили. Тобто змінилося ціле покоління людей, Андрій Іванович – мер. Львів'яни дещо втомилися від цього, львів'яни хотіли би побачити якусь новизну. Львів'яни дякують Андрію Івановичу, є величезний перелік питань, які були вирішені, і все це відзначають львів'яни, але вони хотіли би побачити щось про майбутнє Львова. І, напевно, важко повірити або навіть відчути, що зможе запропонувати діючий міський голова, якщо він діючий міський голова вже 15-й рік. Тому є запит на зміну. Цей запит, звичайно, наразі уособлюють дві особи. Це Руслан Кошулинський і Олег Синютка. І ця динаміка, ну ви ж бачите, що це справді за останній рік. Якихось кардинальних змін нема. Ну єдине, що Олег Синютка, та кількість реклами, яку я сьогодні побачив у Львові, приїхавши з Києва, я вам скажу, в Києві стільки реклами нема жодного кандидата. Скільки. Але і немає остаточного оголошення Олегом Синюткою, тобто ви ж розумієте, навіть ті гасла, які ви бачили на рекламі, вони все ж такі більш національно-політичного характеру. Ну, ви ж бачите, в нашому дослідженні ми наводимо порівняння політичних сил і кандидатів. Олег Синютка чітко асоційований з Європейською солідарністю, а Європейська солідарність чітко асоційована з Петром Олексійовичем Порошенком. Я знаю, пан Микола хоче щось додати, але мова тут йде про те, що наразі ми маємо 3 місяці до початку виборів. Не до початку, перепрошую, до проведення дня голосування. У нас є величезний перелік проблем, які львів'яни ставлять як за майбутнє завдання для міської голови. І вони, на жаль, для діючого міського голови Андрія Садового, не відносяться до тих, які вже виконані. Не до тих, які вже кладуть в таку копілку. А чому голосують за Андрія Садового?